влітало воно досить довго, збивало, і тоді неймовірний удар, такий звук, мене відкидує в коридорі, з коридору в іншу кімнату. Ну і все, світло в цей час було виключене. І ми всі вибігли на, ну, я добираючись фактично з коридора через одну кімнату і через кухню, то вже кухонне вікно було в кухні на землі. Львів зазнав комбінованої атаки, ракети і дрони. Атаковані були житлові будинки в двох районах міста Львова. Це є загалом більше 70 будинків. Більшість з них – це є пам'ятки архітектури. Тому відновлення потребує певного протоколу. Звичайно, що ми вже проходили цю дорогу, ми знаємо, що зробити. Найбільша біда – це загиблі люди.